Вітаю, у Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. За порятунком на край світу. Чому українці досі змушені їхати на пересадку органів за кордон? Більше трешу, навіщо черкаські активісти влаштували для безпритульних п'яну гулянку на порозі прокуратури. Смердючі гори. На Закарпатті 17 сіл потопають у смітті. Чому його більше не вивозять? Близький Схід на межі вибуху. Для чого Ізраїль бомбардує Сирію і хто потопив нафтові танкери в Оманській затоці? Ствольна артилерія і міномети. Бойовики далі порушують режим тиші на Донбасі. Від початку доби 9 обстрілів. Подекуди противник бив із гармат 152-го калібру. Одного українського військового було поранено. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. На вогонь ворожого кулемета аналогічна відповідь. Саме такий найефективніший метод використовують українські воїни. Ходім. Поки що зранку це поодинокий випадок. На цій ділянці нашого вогневого опорного пункту фронту в районі окупованого Донецька. Це називають придушенням активності противника. Відповіли на агресію ворога. Як вони так? Себе ведуть? Та бувають, прострілюють. Отак, тишина. За тиждень наші бійці у відповідь на агресивні обстріли російських найманців завдали ряд точкових вогневих ударів по бліндажах окупанта. Українським військовим вдалося надійно стабілізувати ситуацію на ділянці оборони селищ Опитне Піски. Кажуть, що впоралися з роботою з профілактики дій російсько-окупаційних військ. Тут наші солдати майже повністю вгамували прагнення бойовиків до провокацій. Об'єднані сили тепер ведуть спостереження за ворогом. Держимо тишину, якщо опасно, тоді відкриваємо вогонь. Пару раз стріляли вони, а так особо нічого. Дня два вже не стріляють. А так все спокійно. Та ні, так нічого не робимо, просто наблюдаємо і все. Бійці у цих окопах сподіваються, що ворог і надалі утримуватиметься від атак. Відповідні аргументи для стримування на поготові. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. 5 років тому, 13 червня 2014 року, Маріуполь звільнили від бойовиків. Протистояння розпочалося ще у квітні. На початку травня окупанти захопили будівлю МВС, а згодом і міськраду. Спецоперацію зі звільнення Маріуполя українські силовики ретельно готували та кілька разів відкладали. Військовики, нацгвардійці і добровольці зайшли до міста на світанку. Частина терористів встигла втекти, десятки захопили у полон, кількох ліквідували. По обіді над Маріуполем замайорів український прапор. 2000 бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади повернулися із передової додому у Коломию. Як місто зустрічало героїв, розкажуть мої колеги. Усміхнені та щасливі бійці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади гордо марширують рідною військовою частиною. Майже 8 місяців вони давали відсіч ворогу на Луганщині. Для Володимира це вже друга ротація. Каже, нинішня виявилась найтяжчою. Бойові завдання бригада виконувала поблизу селища Кримське. Ця ротація була в полях. От в полях, ви знаєте, як в полях, особливо в луганських полях, коли ти йдеш і три кроки, в тебе нога важить 10 кілограмів. Плюс всі знають, яка була ця зима. Зима була важка, тобто снігів було багато, бувало, що йшов і по пояс снігу. На захист європейського вибору України Володимир став ще під час Майдану. А коли почалась анексія Криму, разом з друзями поїхав боронити від агресора півострів. Сьогодні чоловіка зустрічає сім'я, головна його підтримка. Син знає, батько у нього герой. А що твій тато робить? Стріляє з автоматів і танків. А чого стріляє? Бо вбиває бандитів. 10-та гірсько-штурмова бригада створена у жовтні 2017-го. Завдань, які б вони не могли виконати, не існує, кажуть бійці. Це одна із наймолодших бригад, бойових бригад Збройних сил України. Вона, мало того, що наймолодша, вона краща бригада в оперативному командуванні «Захід». Серед здобутків бригади – повернення під контроль України, Катеринівки і Новоолександрівки. Однак є і великі втрати. Загинули 28 воїнів, 10 під час останньої ротації. Сьогодні помінули кожного. Наш з вами обов'язок
шановні військовослужбовці і всі присутні, пам'ятати, навіки пам'ятати, що таке війна, до чого вона приводить. Старший солдат Доброшицький Ростислав Русланович. Від військової частини бійці колоною пройшлися містом. За мужність та героїзм, проявлений під час виконання бойових завдань, особовий склад гірсько-штурмової бригади нагородили державними та відомчими нагородами. А командирові бригади достроково присвоїли звання полковника. Волошин Юрій Миколайович! Служу народу України! З честю виконав завдання, справилися зі всіма поставленими завдання, втримали територію. Не тільки втримали, а й просунулися в сірій зоні. Ще раз показали, що Збройні сили України – це ті Збройні сили, з якими треба рахуватися. Зараз на бійців чекає відпустка, а вже за місяць хлопці вирушають на спільні американо-українські навчання та бойове злагодження, щоб через півроку знову вирушити на фронт. Жан Дучак, знову Автоназ, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Теракту на водоочисній станції на Харківщині запобігли співробітники СБУ. Як повідомили прес-служба відомства, житель області за завданням ФСБ Росії замінував ємності з хлором на території комплексу водопідготовки. Терориста затримали під час спроби привезти вибухівку у дію. За попередніми даними, потужність пристрою становила 2 кілограми у тротиловому еквіваленті. Якби задум удався, без води могли б залишитися увесь Харків і місто Лозова за 150 кілометрів від обласного центру. Від того, яким буде новий склад парламенту, залежить вирішення нагальних проблем держави. Про це говорили сьогодні в Одесі. Місто відвідав засновник партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Про очікування одеситів у наступному матеріалі. Зранку Юрій Бойко на алеї Слави в Одесі. Разом з однодумцями покладає квіти до пам'ятника невідомому матросу. Поруч ветерани Другої світової, активісти опозиційної платформи «За життя», а також представники політсили, які висувають свої кандидатури на виборах до Верховної Ради. Від них люди очікують змін в країні. Ми знаємо, що таке бути в опозиції. Ми пройшли нелегкий путь. І я впевнений, що все у нас вийде, що ті цілі, які ми перед собою ставимо, вони реалізуються. І що, звісно, громадяни України відчують на собі положительний ефект від нашої перемоги в найкороткі, в найзжаті строки. Юрій Бойко розповідає, на вибори опозиціонери йдуть з чіткою програмою. Вона, зокрема, передбачає повернення миру, зниження тарифів на енергоносії, передусім на газ. За словами Бойка, зробити це він може завдяки домовленостям з російською стороною. На останніх переговорах в Санкт-Петербурзі представник «Газпрому» у мене прямо спрашує, а зачем ви берете наш російський газ, вместо того, щоб взяти його на 100 доларів дешевле на восточній границі по прямому контракту, через посередника ви його повертаєте з Європи. Хто вас заставляє взагалі на 100 доларів дорожче на своїх громадян накладувати стоїмость газу? А це хліб, сахар, всі товари. І тому з цим ми будемо боротися, і це ми поламаємо. І якщо ви нас підтримуєте, якщо нас підтримують люди, то це буде одне з перших рішень, яке буде прийнято. Високого результату на парламентських виборах очікує і нардеп Микола Скорик. Каже, у опозиціонерів потужна команда, і виборці це відчувають. Нынешние уже рейтинги четко показывают, что именно Юрия Бойко люди видят премьер-министром, человеком, который может возглавить большую сильную команду. Это та команда, которая действительно может вернуть в страну мир. Это та команда, которая действительно может вернуть экономическое развитие нашей стране. Это та команда, которая может дать социальную защиту нашим гражданам и перспективу страны в целом. Окремо на зустрічі обговорили мовне питання, а саме прийнятий нещодавно закон про українську мову. Бойко вважає, цей документ розділяє суспільство. Це не закон о защиті українського язика. Це люди повинні розуміти, що це закон о запреті російського язика. Ну і заодно і венгерського, румунського, взагалі язиків, на яких говорять національні меншини. Тому однозначно для нас принципіально відміна цього закону, це буде зроблено, якщо нас підтримують люди, і ми займемо хороше місце в парламенті достойно і отримаємо можливість це зробити, то ми одразу ж це зробимо. Ще одне питання, яке непокоїть одеситів – події, що сталися в місті 2 травня 2014 року. За словами засновника опозиційної платформи «За життя», політсила добиватиметься покарання винних у трагедії. Опозиціонери, мовляв, проголосують за призначення лише того генпрокурора, який гарантуватиме чесне та об'єктивне розслідування цього злочину.
Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. 30 заяв про спробу підкупу та 25 про незаконну агітацію вже зареєстрували в МВС і порушили дві кримінальні справи через підкуп. Міністр внутрішніх справ закликав кандидатів готуватися до виборів чесно, проводити кампанію відповідно до закону та співпрацювати з МВС. Арсен Аваков повідомив, що робоча група міністерства відновила свою роботу і продовжує взаємодіяти з ЦВК та громадянською мережею «Опора». Наша позиція на будь-яких виборах буде незмінною. Політична нейтральність, рівновіддаленість і неухильне забезпечення прав учасників. Для того, щоб гарантувати рівновіддаленість і неупередженість системи МВС на парламентських виборах, я особисто прийняв рішення не брати політичної участі в цій виборчій кампанії і не балотуватися в народні депутати. Я, як міністр, чесно виконую всі свої обов'язки, координації діяльності Національної поліції, Національної гвардії, пограничної служби, Державної служби надзвичайної ситуації, прикордонної та міграційних служб. Про численні порушення під час підготовки до парламентських виборів заявляють у Верховній Раді. Йдеться про масове застосування технології так званих двійників по всій країні. Більше у нашому матеріалі. 138-й виборчий округ на Одещині. За понад місяць до виборів тут же розгорівся скандал. У народного депутата від округу Івана Фурсіна з'явився двійник. Про це парламентар дізнався у Центрвиборчкомі. Цель проста – технічним образом розбити голоса і зробити так, щоб я набрав менше голосів, ніж повинен. Річ йде от о такій технології, яка дозволяє добитися такого швидкого результату. Для цього не обов'язково зустрічатися з избирателями, не обязательно проводить какую-то работу. Про особу псевдокандидата розповіли ЗМІ. Його справжнє ім'я – Віктор Дегтярьов. Місяць тому змінив його на Іван Фурсін. Ось документи. За даними місцевих журналістів, 29-річний одесит проживає у цьому гуртожитку. Але вже місяць, як його немає вдома. Така технологія існує в Україні ще з 90-х, кажуть політологи. На минулих місцевих виборах теж в Одесі змагалися цілих 40 Дартів Вейдерів. А на цих президентських у списках було два кандидати Тимошенко ЮВ. Одна – відомий політик, інший – технічний кандидат, який взяв понад 100 тисяч голосів. Береться будь-яка людина, яка хоче заробити грошей. Їй даються певна кількість за те, що вони змінюють паспорт, і зазвичай ця людина їде за кордон там, да, на період виборчої кампанії, щоб її просто не могли знайти і щоб вона не могла змінити своє рішення. Ну, умовно кажучи, будь-якого бомжа можна знайти і попросити його подати. Людина, яка потребує грошей, вона це зробить на певну кількість грошей і відпочине ще. Такі українські закони. В Європі ж подібну технологію застосувати просто неможливо, кажуть юристи. Зміна ім'я та прізвища у більшості країн Євросоюзу – довготривалий та кропіткий процес. До того ж, людина має доказати, чому хоче це зробити і чому обрала саме таку нову особистість. Не можна змінити ім'я на якесь, що буде вводити інших в оману. Воно також не повинно зачіпати інтереси інших осіб. А для зміни прізвища у вас повинні бути серйозні підстави, наприклад, якщо ви переїхали в Бельгію і хочете легше інтегруватися у суспільство. І ця процедура займе понад 2 роки. Побачити у виборчих списках кілька Ангел Меркель чи двійників інших відомих політиків тут просто неможливо. Я ніколи не чула, аби хтось змінив ім'я або його сприймали за двійника якогось політика. Це неможливо, тому що зачіпає інтереси інших і справжнього кандидата, і виборців. І це вже порушення закону. Це вже не перша атака на кандидатів на цих парламентських виборах. Двійники вже мають також нардепи з «Волі народу» Максим Микитась, Сергій Мартиняк та Володимир Бандуров. Аби захистити виборців від обману, Іван Фурсін з колегами вже підготували зміни до виборчого законодавства, які закриють шляхи маніпулювання українцями. Треба обов'язати законом, щоб фамілія чоловіка, якщо вона мінялась в течение року до виборів і во время избирательной кампанії, чтобы именно она вносилась в бюллетень. Старое его прежнее настоящее имя. Речь идет о элементарном праве человека, праве на выбор. Да, и, естественно, целью этой поправки не является просто слепая борьба с переименованиями или технологиями, а именно защита этого выбора, то есть, чтобы выбор был настоящий.
правильно. А свою честь та гідність депутат обіцяє відстоювати у суді. Олексій Пшемиський, Андрій Анастасов, Олексій Шматов, Ігор Михоношин. Подробиці телеканал «Інтер». Гра на виліт. У британському парламенті перший тур відбору кандидатів на посаду прем'єр-міністра. Гонку розпочали 10-ро. Скільки опинилися за бортом, а хто вирвався у лідери? Знає Ірина Іванова, вона у Лондоні. Справжні перегони на виживання стартували в британському парламенті. Консерватори відсіюють кандидатів на посаду лідера своєї партії, який посяде крісло прем'єра після Терези Мей. Зареєструвалися 10-ро охочих. Сьогодні члени консервативної партії з Палати громад таємним голосуванням визначали, кому надають підтримку. Можемо оголосити результати першого туру. Участь у голосуванні взяли 313 депутатів. І до вашого відома не було жодного зіпсованого чи невикористаного бюлетеня. Встановлений бар'єр у 5% від кількості членів фракції, а це 17 голосів, не пройшли троє. Серед тих, хто лишився із суттєвим відривом, лідирує одіозний екс-міністр закордонних справ Борис Джонсон. У нього 114 голосів. На другому місці його наступник в уряді – голова МЗС Джеремі Гант. Його підтримали 43 однопартійці. Замикає трійку Майкл Гоу. За міністра довкілля та сільського господарства проголосували 37 членів партії Торі. І це лише початок. У парламенті відбудеться кілька турів голосування. Наступного разу кандидатам доведеться подолати ще вищий бар'єр. Урешті лишитися мають двоє основних претендентів. За них уже голосуватимуть усі члени консервативної партії поштою. Уже перший тур показав, що серед консерваторів найбільшу підтримку має претендент, який виступає за жорсткий Брекзит. Борис Джонсон готовий вивести країну з ЄС 31 жовтня без домовленості з Брюсселем. Інші сподіваються на чергову відстрочку чи нові домовленості з Євросоюзом. Ірина Іванова, Валентин Бєліч. Подробиці британське бюро телеканалу «Інтер». Україна може почати нову програму з Міжнародним валютним фондом наприкінці року. Про це повідомив заступник глави адміністрації президента Олексій Гончарук. За його словами, для цього є хороші стартові умови. Зокрема, протягом останніх 14 кварталів економіка країни стабільно зростає. Я нагадаю, 29 травня місія МВФ залишила Київ. Її представники заявили, що готові продовжити дискусію щодо співпраці після парламентських виборів і після формування нового уряду. Нинішня програма передбачає 3 мільярди 900 мільйонів доларів США макрофінансової допомоги, а наприкінці минулого року Київ вже отримав 1 мільярд 400 мільйонів доларів. Працювати чесно, платити зарплати та податки – це умови, за яких уряд готовий підтримувати бізнес. Так заявляє прем'єр Володимир Гройсман. Він сьогодні відвідав одне із підприємств на Рівненщині. Оці подробиці у наступному матеріалі. Українська легка промисловість переживає не найкращі часи. Вітчизняним товарам важко конкурувати з контрабандним імпортом. Внутрішній ринок України товарів легкої промисловості він дуже тінізований і присутня нерівна конкуренція для таких от виробників. Це значить, що наша присутність взагалі в Україні вітчизняного виробника трошки більше 11%. Підприємств, які можуть запропонувати конкурентно спроможну продукцію, в країні налічуються одиниці. Одне з таких сьогодні відвідав прем'єр-міністр. Я з вами, я теж приготовлю. На Рівненському льонокомбінаті виготовляють практично усі види тканин. Спеціалізуються на трикотажі, шиють і футболки, і спортивні костюми. Підприємство забезпечує роботою понад 1000 людей. Прем'єр на зустрічі з колективом наголосив, проблема відтоку кваліфікованих кадрів є нагальною для вітчизняної економіки. Ми ж розуміємо, що люди десь виїжджають за кордон шукати більшої заробітної плати. Це для нас велика проблема. Важливо, щоб у нас з'явився от той самий середній клас, де нормально працююча людина отримує достатню кількість грошей для задоволення своїх середніх потреб. Водночас працівники Рівненського комбінату кажуть, і роботою задоволені, і оплата гідна. До того ж, на підприємстві використовують сучасні технології, які значно полегшують роботу. Я запускаю просто сам процес різки. Дівчата, конструктори роблять деталі, переносять їх на лекало. Лекал потім переносять в електронний варіант на комп'ютер. І я вже через програму їх запускаю. Якщо подібних успішних підприємств в Україні більшатиме, то й відток кадрів за кордон припиниться, впевнені в уряді. Ксенія Вовк, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», Рівне.
США можуть запровадити санкції проти учасників проєкту «Північний потік-2». Про це повідомив глава Білого Дому. Зокрема, Дональд Трамп розкритикував Німеччину за участь у будівництві магістралі та попередив Берлін про залежність від Росії в енергетичній сфері. Я нагадаю, проєкт «Північний потік-2» передбачає будівництво газогону з Росії через Балтійське море до Німеччини в обхід України. Близько 300 українців щороку потребують пересадки серця, і майже половина із них – діти. Та попри обіцянки МОЗу, трансплантації в Україні досі не виконують. Чому і чим загрожує така ситуація, розкаже Лариса Зубенко. У сина случилась остановка серця. Зараз він знаходиться в реанімації на ЕКМО в дуже тяжкому стані. Це мама 15-річного Назара Балика. Відеозвернення записане за кілька днів до смерті хлопця в індійській приватній клініці, де мала відбутися трансплантація серця. Назар пролежав у лікарні рік, однак операції не дочекався. Все через зміни в індійському законодавстві. Українські діти, які потребують пересадки серця, вирушають на операцію лише до Індії. Органи невисоких на зріст індійців підходять нашим малюкам. Втім, від жовтня минулого року пересадити органи іноземцю в цій країні можна лише за згодою родичів загиблого, а готових до цього лише одиниці. Тож в Україні активісти б'ють на сполох. Десятки дітлахів, які перебувають на лікуванні в Індії, не можуть ані отримати медичної допомоги, ані повернутися додому. На батьківщині подібні операції досі не проводять. В Україні немає трупних органів. Тобто є закон про трансплантацію, є лікарі, є зараз навіть створюється система і реєстри з величезним запізненням, але починають створювати. А де ми їх можемо отримати? В реанімаціях. При реанімаціях ми можемо це робити лише тільки тоді, коли констатується смерть мозку померлої людини. От в Україні цього, на жаль, поки що немає. За словами громадських активістів, українські діти могли б отримати допомогу в інших країнах, приміром, у Китаї чи Пакистані. Та найкраще – запустити процес трансплантації у вітчизняних клініках. Вони вже давно кажуть, що чому ви цього не робите в Україні? Чого вам не вистачає? У вас є прийняте законодавство, у вас є лікарі, які можуть і хочуть робити операції, такі врятувати життя. А у вас є всі умови для цього. І ви ж робили такі пересадки раніше. Чому ви нас не розумієте ніде в світі? Наталя встигла отримати нове серце. 3 роки тому жінка завагітніла, та на 7-му місяці почалися проблеми зі здоров'ям. Після пологів серце Наталі почало збільшуватися. За 40 днів після народження дитина померла, а Наталя дізналася, що потребує трансплантації серця. Потрапивши до Індії, вона пережила 3 операції. Відтоді в грудях жінки вже 2 роки б'ється серце 22-річного індійця, який загинув у ДТП. Це нереально, як мені пощастило. Що трапились ті люди, його батьки, які пожертвували, проявили таку любов до чужої, невідомої їм абсолютно людини. Тому що я вважаю, що це найвища степінь проявлення любові. Вони врятували 6 людей, які завдяки моєму донору живуть. Мені дісталося серце, там є роговиця очей, рогівка очей, є нирки. Як Бог мене любить, знаєте? Напевно, я дуже потрібна на цій планеті, раз так мені пощастило, що дуже швидко. Тепер Наталя вимушена приймати імуностимулятори, уникати людних місць. Крім того, жінка більше не зможе народжувати. Та як зізнається Наталя, після операції радіє кожному дню, а в разі власної смерті згодна пожертвувати органи. Рано чи пізно ми всі підемо з цього життя. І якщо я заявляю на всю країну, як про здраву мій фантазії, як то кажуть, якщо я зможу бути донором хоч якоїсь клітинки свого тіла, я згодна бути ним на 100%. Тому що це найвища місія, яку ми можемо зробити, подарувавши ще одне життя комусь. Після своєї смерті. Коли українська влада знайде іншу країну, яка погодиться робити операції на серці нашій малечі. Щоб отримати коментар Міністерства охорони здоров'я, ми звернулися до них із запитом. Та відповіді поки не отримали. Лариса Зубенко та Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал Інтер. Мінімум 10 законопроєктів соціального спрямування готові до розгляду у Верховній Раді. Про це заявив нардеп Сергій Каплін у Полтаві. Він зазначив, що серед нагальних питань для Полтавської області – це підвищення виплат пенсіонерам. Але цю проблему необхідно вирішувати у масштабах усієї країни. Ми не згортаємо цю боротьбу, ми її продовжуємо, я її продовжу. Але я хотів би добитися, щоб всі пенсіонери у цій боротьбі
були долучені і перемогли. І афганці, і чорнобильці, і бабусі наші рідні, які живуть у Полтаві, Полтавській області, і по всій країні. А для цього потрібен потужний соціальний курс у нової влади. Я сьогодні не бачу навколо нового президента, на жаль, тих людей, які займаються соціальною політикою. Вечірка безпритульних на порозі обласної прокуратури. Так черкаські активісти відповіли на нещодавну гулянку прокурорів в одному із ресторанів міста. Вимагають покарати чиновників за непристойну поведінку. Що спричинило таку бурхливу реакцію, знає Станіслав Кухарчук. Пиво, горілка, наливка та закуска. Стіл хоч і небагатий, але в розкішному місці. Такий пікнік черкаським безхатькам місцеві активісти влаштували біля головного входу до обласної прокуратури. Для більшого епатажу Михайлові навіть подарували символічну футболку із написом «Прокурор». Оковиту чоловік п'є навіть не соромлячись камер, але бідкається. У справжніх прокурорів частування було би багатшим. Не менше віск або рома. Їм, я думаю, вже така вже не вистравлює. Тим більше пиво. Ні, пиво може по утрам і ще пив. Тим більше такими бордами, ні. Думаєте, п'ють? А що, ні? Ні, нюхаю. П'ють, звісно. А як вас звуть? Я ж п'ю. Та й на відміну від прокурорів, безхатьки поводяться значно скромніше. Ось це відео з нетверезими співробітниками прокуратури і стало приводом для такого перформансу. На кадрах начальник відділу процесуального керівництва та заступник прокурора області влаштували шоу на порозі ресторану. Автор відео запевняє, деякі моменти гуляння залишились за кадром. Є ще покази очевидців, яких ми приведемо обов'язково, які бачили, як він доставав свій статевий орган і намагався помочитися на дівчат. І я думаю, що люди зібралися якраз для того, аби вимагати реакції. Після того, як це відео опублікували в соціальній мережі, обуренню черкащан не було меж. Художник Олександр Довінський теж прийшов на акцію. На його думку, подібна поведінка прокурорів просто аморальна. На самом деле, это происходит коррозия государственности, потому что это коррозия институций, понимаете, такое отношение к прокуратуре на фоне этого поведения у народа, что это переносится уже на все государство. Організатори акції вимагають від прокурора області суворо покарати підлеглих. Після проведення службової перевірки матеріали будуть направлені до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Щоб всі розуміли, що на сьогоднішній день питаються цю ситуацію штучно розкрутити, штучно очернити органи прокуратури. За словами прокурора області, порушень закону з боку його підлеглих службова перевірка поки не виявила. І пообіцяв якнайшвидше її завершити і поінформувати громадськість про результати. Активісти ж, в свою чергу, запевнили, що ця акція була лише попереджувальною. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Уже два тижні завалені відходами 17 населених пунктів на Закарпаттю. Все тому, що місцеве сміттєзвалище закрили. Як вирішують проблему, дивіться далі. Ось цей сміттєвий бак біля господарства пана Василя з терес стоїть уже повний майже третій тиждень. Купи непотребу щодня ростуть, ніхто їх не забирає. Це ж неприємний запах, перш за все, біля хати, розумієте? А так, поняття немає, що вони будуть, що вони думають робити з цим. Це зараз всі села навколишні було так, у мусорі будуть в цьому смітті. Зазвичай відходи вивозять двічі на тиждень приватники на сміттєзвалище у Солотвино. Однак роботу довелося призупинити. Тому що єдине звалище, з яким у нас була вода в Солотвині, воно, як ви чули, воно зараз закрите. Ми вже готові до будь-яких варіантів. Селищні депутати вирішили закрити звалище, кажуть, люди проти. Зараз мусорна свалка необхідно її закривати в зв'язку з тим, що вона почти заповнюється. І крім того, вона знаходиться в невеликій відстані від житлового масиву та соляних озер наших. Тим часом через зупинку роботи компанії, яка вивозить сміття, страждає 17 населених пунктів у Тячівському районі. На фірмі кажуть, не раз зверталися до представників влади, однак марно. Чергова нарада із сільськими головами питання не вирішила. Так ви вже завезли десь. То не серйозно, то вже десь не в місті. Теоретично, заради ситуації можна збудувати новий полігон. Для цього є 7 придатних ділянок у різних селах. Одна з них на межі Буштинської селищної ради.
громади. Тут є комунальна сміттєпереробна станція, а ще стихійний полігон площею 2 гектари. Ну, то треба обговорювати питання, то не я сам вирішую то питання, то вирішує громада. Уже тричі підприємець просив надати йому цю землю в оренду. Натомість обіцяє облаштувати полігон, створити робочі місця. Проте на громадських слуханнях його не підтримали. Подібна ситуація і в інших селах у районній адміністрації, вкотре пообіцяли сісти за стіл переговорів. Ми ще будемо розмовляти і розпишемо план дій, скажімо, із Солотвинським селищним головою і з тими головами, в яких є на сьогоднішній день можливості, щоб вийти з цієї ситуації. Наразі голова Солотвина пообіцяв переглянути з депутатами питання щодо тимчасового відкриття полігону, однак максимум на 2 місяці. А отже, для сміттєзвалища доведеться шукати нове постійне місце. Анастасія Старовойт, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер. Купання у нечистотах. Жителі одного із прибережних районів Києва зафіксували, як у Дніпро неподалік популярного пляжу стікає підозріла рідина. Наскільки це небезпечно, з'ясувала Магда Кривов'яз. Кожні 15 хвилин з цього колектору йде викид невідомої речовини бурого кольору з характерним хімічним запахом. До найближчого пляжу тут 2 кілометри. Це річка Десенка, притока Дніпра. Кому належить колектор та що саме зливають у воду, місцеві мешканці не знають. Утім, ані сморід, ані колір води їм не перешкодив порятунку від спеки. Підете купатися? Не знаю. Ми далі зайдемо. Ага, ти думаєш, далі не так само буде? Глянемо. Раніше такого не було взагалі. Раніше текла ліньовка, тоді текла вода так, а зараз ось така вонь з'явилася, не знаю. Ці кадри були відзняті ще на початку травня місцевими активістами. Це той самий пляж неподалік Русанівських садів, де і розташований колектор. Я думаю, що це дійсно це щось промислове, це ж хімічне. Тут оце весь пляж, там весь був покритий такою піною, такою брудно-жовтою, такою сірою. Я теж знаю там кілька випадків, коли там малі там просто купаючись у воді, да, там у них потім були там отруєння, там розлади, там це їх нудило і все таке інше. У столичному комунальному підприємстві з охорони водного фонду Плесо кажуть, скарги отримуючи від початку купального сезону, тож вже встановили власника колектора. Отже, ми говоримо з вами про скид промивних вод з колекторів Деснянської водопровідної станції, спорудженої у 1961 році. Ця водопровідна станція забезпечує водою більше ніж половину міста Києва. І, власне, ці колектори збудовані для того, щоб відводити надлишок води, яку вони використовують з Десни. Окрім того, спеціалісти вже відібрали проби води і провели відповідні дослідження. Отже, що ми маємо? По хімічних протоколах ця вода відповідає якості питної, але містить осад та промивні власні води, які є залишками від водопідготовки. А звідки може братися такий хімічний запах? Хімічний запах? Здебільшого запах є ознакою присутності органічних або неорганічних речовин. Тобто, в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про те, що ця вода містить якусь значну частину осаду, то, звичайно, що запах буде присутній. Аналіз води провели у Київській службі порятунку. За результатами вона відповідає нормі. Утім, як і Плесо, технічних можливостей дослідити осад не мають. Примітно, що у Київводоканалі у відповіді на наш запит ці викиди називають забруднювальними речовинами. Пояснюють, мовляв, осад з'являється під час очищення води, яку вони беруть у Десні від органічних та бактеріальних забруднень. А потім скидають усе це у Русанівську протоку, згідно з проєктом. Магда Кривяз, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Останки розстріляних в'язнів радянського режиму знайшли на Рівненщині. Загалом йдеться про сотні українців. Скелети, кажуть дослідники, пролежали у землі майже 80 років. Що вдалося з'ясувати археологам, розповість Сніжана Сидорук. Скелети, взуття та фрагменти одягу. Масове поховання виявили пошуковці під час розкопок на території колишньої в'язниці у місті Дубно. Даним захороненням на даний момент скрили 19 останків, серед них 3 точно жіночих. Зараз видно в даному випадку, що вже видно, що є 3 кульових отвори, які пройшли через черепи цих в'язнів. Це дійсно розстріляні були НКВД-стами. Це проводила така трійка розстріли. Розстрілювали засуджених у підвальних камерах. Майже 80 років тому Народний комісаріат внутрішніх справ облаштував тут катівню. В цій кімнаті людей розстрілювали. Тобто людина заходила вперед, йшла до тої стіни, поки вона рухалась до неї, за нею йшов кат, який робив постріл в потилицю, а потім
кров, яка тут збиралась, вона витікала звідси і вимивалась далі в каналізацію. Братську могилу, розповідають дослідники, наказали викопати вже німці, які у червні 41-го зайняли Дубно. По одному із архівних документів було якраз вказано, що зачищаючи цю територію, німці взяли 9 військовополонених і 7 громадян Дубна єврейської національності. Вони заставили їх ось саме рити цю яму і провести це поховання. Місцеві краєзнавці знали про жорстокість у колишній дубинській в'язниці, але на територію режимного об'єкта потрапити не могли. Нині військові облаштовують тут казарми. З новими господарями науковці і домовилися про розкопки. Розстріляно 527 осіб. Переважно це були, аби ви розуміли, не кримінальники, а політичні особи. Ну, в більшості, очевидно, були українці, але були поляки і євреї. Щоб шанувати безневинно убитих і перепоховати їхні останки, міська влада виділила майже 200 тисяч гривень. Зробити там щось подібне меморіалу такого, розумієте? Ми ще поки що не знаємо. Тільки по дозволу від командувача, тільки ми можемо там працювати. Але дозвіл є. Нині на колишній тюремній стіні меморіальна дошка. На ній лише з десяток прізвищ закатованих. Сотні ж імен розстріляних невідомі. Радянські карателі знищили всі архіви перед відступом. Дослідники сподіваються, що після розкопок, які триватимуть упродовж літа, мертві усе ж таки заговорять і розсекретять трагічну історію Дубинської в'язниці. Сніжана Сидрук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Ситуація на Близькому Сході загострюється. Ізраїль знищив у Сирії іранську секретну базу, а Іран звинувачують у нападі на танкер в Оманській затоці. Докладніше розкаже Антон Готліб. Інформаційна агенція САНА у звичайній для неї манері повідомила, що ворожий наліт було відбито, а всі ракети перехоплено. Ізраїльські джерела говорять протилежне. ВПС знищили секретну базу, яку Іран побудував для спостереження за Ізраїлем. База знаходилася на горі Тель-Ахара, неподалік кордону. За даними ізраїльської розвідки, іранські військові побудували там радіотехнічний комплекс для сканування повітряного простору Ізраїлю і прослуховування засобів зв'язку. Після підтвердження даних, літаки атакували об'єкт і знищили його. При цьому засоби радіоелектронної боротьби повністю засліпили сирійську ППО. Ізраїльтяни використали нову секретну технологію. Нові випробування на нашому шляху не припиняються. Ми не тільки даємо рішучу відсіч супротивнику, але й завдаємо ударів на випередження. Діємо рішуче і не дозволяємо ворогу створити плацдарм для нападу поблизу наших кордонів. Ізраїль діє на випередження, аби не дати Ірану розгорнути в Сирії свої бази і створити системи протиповітряної оборони. Ізраїльські ВПС технологічно випереджають сирійські або іранські на ціле покоління. Російські системи ППО допомогти своїм союзникам не можуть або не хочуть. Росіянам прекрасно відомо, що у пілотів чіткий наказ – в разі вогню з землі знищувати позиції ППО. Тому ізраїльські літаки діють у сирійському повітряному просторі майже без перешкод. Набагато гірша ситуація в Оманській затоці. Там потоплено 2 танкери із вантажем нафти – панамський та норвезький. За попередніми даними, обидва судна було торпедовано невідомим підводним човном. А на додачу у сусідній Перській затоці американська авіаносна група продовжує свої маневри, тож події в регіоні починають набирати дуже небезпечних обертів. Ситуація навколо Ірану, очевидно, загострюється. Економіка руйнується під тиском санкцій. Поблизу його берегів – армада американського флоту, а з Вашингтон вона знову лунають погрози приборкати Тегеран. До того ж, Нетаньяго нещодавно заявив, його країна не допустить появи в Ісламської республіки ядерної зброї і використає для цього будь-які засоби. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Черговий скандал навколо Фейсбуку. Цукерберг міг бути особисто причетним до витоку даних користувачів, з'ясувала преса. У чому його звинувачують, знає Дмитро Анопченко. Навколо Фейсбуку і без того скандал за скандалом. Особисті дані мільйонів користувачів передавалися стороннім компаніям, друзям і партнерам створювалися преференції. Марка Цукерберга викликали зі звітом до парламенту Канади, але він відмовився прийти. За розслідування діяльності компанії взялися американський Мін'юст і Палата представників Конгресу США. І ось тепер масло у вогонь підлила газета Wall Street Journal. У свіжому номері пише, мовляв, це керівництво соцмережі і особисто Цукерберг винні. Вважали за краще не дотримуватися правил. І цьому начебто є прямі підтвердження.
Газета отримала емейли, якими обмінювалися перші особи Фейсбук. З них стає зрозуміло, збереження даних вони свідомо вирішили не робити пріоритетом. І Марку Цукербергу тепер доводиться за це розплачуватися. Двічі звітував перед конгресменами, запевняючи, мовляв, надалі буде дбайливіше поводитися із персональними даними користувачів. В кінці травня на щорічних зборах 80% незалежних акціонерів проголосували за його відставку, але голосів за звільнення все одно не вистачило. У переліку найдорожчих брендів світу Фейсбук поки що на 6-му місці. Один тільки бренд соцмережі коштує 158 мільярдів доларів. Втім, схоже, це ненадовго, адже будь-які скандальні новини в першу чергу б'ють по фінансах. І коли розслідування Конгресу почнеться, а налаштовані законодавці рішучі, це призведе до зниження вартості компанії. І зниження серйозного. І якщо все зайде дуже далеко, творцеві соцмережі все ж таки доведеться піти на крок, якого він так прагне уникнути – погодитися на свою відставку з поста глави ради директорів, щоб врятувати саму компанію. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Через яке лихо евакуюють людей в Італії, який знак подала природа під час зустрічі Трампа із Дудою і де можна придбати автомобіль Джеймса Бонда. Про це та інше у нашому огляді. Повені на півночі Італії. Сильні зливи і танення снігу у горах спричинили підтоплення із Суви. Через це евакуювали людей, які живуть в районі озера Комо. Дороги навколо водойми перекрили, адже вони подекуди просто затоплені. Нині рівень води почав спадати, а синоптики прогнозують, незабаром на зміну дощам прийде аномальна спека. Дійську столицю Делі накрила пилова буря. Через погану видимість довелося затримати кілька десятків рейсів у міжнародному аеропорту. Зупинився транспорт на дорогах. Подекуди вітер поламав гілки на деревах. Після шторму дещо відступила спека, від якої потерпає місто з 41 градуса за Цельсієм до 33. Заможність і злидні, мир і війну, щастя і горе, поєднує турецький митець на одному зображенні. Угур Галенкуш уже кілька років монтує фотоколажі зі знімків з різних куточків світу. Прагне показати прірву між бідними і багатими країнами і людські страждання, яких ми часто не помічаємо. Свої роботи Галенкуш викладає в Інстаграм. Там його акаунт вже набрав понад 500 000 підписників. Павутиння дружби. Під час спільної прес-конференції Дональда Трампа та Анджея Дуди у Білому домі трапився курйоз. У якийсь момент камера спіймала павутиння, яке з'єднало трибуни обох президентів. На кадрах видно тонку нитку, що виблискує на сонці. У соцмережах це сприйняли позитивно, мовляв, це хороший знак, який свідчить про особливий зв'язок між лідерами двох держав. На 103-му поверсі хмарочоса в Чикаго тріснула скляна підлога оглядового майданчика. Просто під ногами у туристки з двома дітьми. Усе це на висоті 442 метри. Жінка швидко вибігла зі скляного балкону, інші відвідувачі заходити на нього не ризикнули. Фахівці кажуть, не варто лякатися, адже тріщини пішли не по склу, а по захисному покриттю. Фристайліст зі шведської олімпійської збірної продемонстрував свою майстерність у Копенгагені. Есперт Єдар катався на даху тамтешнього заводу з перероблення сміття. На 85-метровій будівлі побудували штучний гірськолижний спуск, для якого сніг не потрібен. Офіційно атракціон відкриють наприкінці літа. Блогер-будівельник. Техасець Омар вирішив спародіювати зірок соцмереж і завів свою сторінку в Інстаграмі. Показує там естетику щоденної роботи на будівництві. Розкладає свої інструменти, фотографує ранкову каву, запалює сигару від газового пальника. Розкрутити аккаунт Омару допомогла донька. За місяць на модного будівельника підписалися 370 тисяч людей. Автомобіль Джеймса Бонда Aston Martin DB5 піде з молотка всередині серпня. Торги організовує аукціонний дім Сотбі. У кіно саме ця машина не з'являлася. Її використовували для реклами Бондіани. Вона цілком така ж, як і автівка агента 007 у фільмах «Голдфіндер» і «Кульова блискавка». Є в ній усі шпигунські причандалля, приховані кулемети, димова граната і куленепробивний екран. Це всі новини на сьогодні. Підсумки цього тижня. Завтра о 8:00 у цій студії підіб'є мій колега Олексій Ліхман. Побачимось.